В рамках загальноміської програми заходів, приурочених до відзначення Дня міста і Дня матері, відбувся щорічний концерт-звіт колективів міського центру дитячої та юнацької творчості «Феєрверк талантів». Він проводиться в рамках другого туру загальноміського 12-го фестивалю «Таланти землі Галицької». У звіті було представлено 27 художніх номерів, в яких взяли участь 340 вихованців різних вікових груп із 16 колективів закладу. Девіз заходу – талановиті діти дарують місту свої творчі досягнення. Міський центр дитячої та юнацької творчості – це особливий заклад художньо-естетичного напряму діяльності, в якому навчається понад 2000 вихованців і який поєднує усі найцікавіші жанри мистецтва – художнє слово, музику, пісню, танець. Травень несе нам урожай на ниві навчання. У школі ми навчаємося одних дисциплін, а в нашому закладі, в центрі дитячої юнацької творчості, ми навчаємо художньо-естетичних дисциплін. І сьогодні, власне, перед вами, перед батьками і перед поважними членами журі, тому що разом з нами, бачите, дві категорії журі будуть працювати, ми покажемо результати своєї роботи. Для творчості гуртківців важливий подих радості першого виступу, першого успіху. Учасники святкової програми були нагороджені оплесками глядацької аудиторії, яка заповнила чималу залу філармонії. Завітали батьки, представники родин, друзі і звичайні глядачі, яких цікавить дитяча творчість. Високу оцінку виступу дітей дали викладачі Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника Марія Клепар та Богдан Стасько.